Доброго дня! В зв'язку з тим, що я став дилером Біхай, і в зв'язку з тим, що я займаюся плиткорізами, то супутніми матеріалами є диски. Це витратні матеріали, які, звісно, у мене люди питають і я продаю. До цього часу я, звісно, торгував дістарівськими дисками. Це, як на мене, еталон, найкращі диски. Тому, звісно, коли щось нове розглядаєш, то порівнюю з Дістар. А що нове? Це Біхай. Складно мені сказати, чи приживеться він на ринку України, чи займе якусь частину, але він пробує. І я хочу розповісти про ті диски, які він постачає, або частину тих дисків, які він постачає. Вони постачають різного плана диску. Наприклад, у них по маркировкам дуже складно зрозуміти, як вони називаються. Тому я їх буду називати по товщині, яку я заміряв. Тому найтонший, найделікатніший диск, який у них є. Тут, ви бачите, написано порцеляна, керамік. Я так розумію, що він створений для кераміки і для тонкого керамограніта. Товщина його всього-навсього 1,1 мм. У нього тут фланець є розширювальний товщиною 3 мм. Навіть 3,5. Діаметр диска чомусь не 125 мм, а 127 мм. Він трохи більше. Я думаю, що нічого страшного, що він більше. Головне, що він вліз і не пошкодив, якщо кожухи не можуть помістити більше. Звісно, вони всі направлені, звісно, технологія у них та сама. Він мені нагадав вишиванку, яка колись була у Дістара, яка була замінена на Гресмастер. Але у вишиванки не було цього розширювачого фланця. Як на мене, диск дуже акуратно зроблений зовні. Як він працює, будемо подивитися. Це перший диск. У нього фланець має діаметр менший, ніж у дістарівського фланця, має 55 мм. Я так розумію, ось конкурент у Дістар, не знаю, фланець у Дістара більше, у Дістара 70 мм. Подивимося, як він буде працювати. Він не сплошний, він такий, як вишиванка, але це нічого не означає. Його не треба вскривати, він самостійно самоочищується. Пам'ятаєте, що Дістар треба очищувати час від часу. Слідуючий диск, який йде в комплекті по товщині. Ось такий диск Біхай, який має товщину 1,2 мм. До речі, цими дисками комплектуються їхні системи для великогабаритної плитки. У них ось такі два диска, але вони мають зовнішній вигляд інакший трошки. Бачите, тут приклеєна бумажка. Якщо ви знімете бумажку, то вона те саме. Хочу зауважити, що тут також приклеєна бумажка, і вона вам скрила ті отвори вентиляційні, що є. Так, цей диск, як і всі решта, вони призначені для сухого сверління, сухої різки різних матеріалів. Але, звісно, якщо ви будете подавати воду, нічого страшного з цим диском не станеться. Хоча, як не дивно, чомусь китайці пишуть на всіх дисках, що заборонена подача води і заборонений кут 45. Не тільки китайські диски ці надписи мають, але і дістарівські диски. Але люди вправно роблять і прямий різ, і кут 45. Тим більше я хочу зазначити, тут присутня ось така величезна фланець розширювальний. У нього аж 70 мм. Що це дає? Це дає, що він практично не буде вигинатися під кутом 45 і, звісно, не буде вигинатися, якщо у вас дуже складний, тяжкий матеріал по прямій. Тут написано, що він ріже кераміку, керамограніт, граніт, бетон, мармур. Такий всеядний диск для різних матеріалів.
Як на мене, якщо вони комплектують свою техніку, він самий у них найпоширеніший. Слідуючий іде диск у них 1,35 мм. Тут написано порцеляна, його головна назва, кераміка, значить. Чому така товщина для кераміки, мені складно відповісти, але й написано, що мармур. Значить, він, скажімо, для двох матеріалів він призначений. Я впевнений, що він також буде працювати. Як на мене, пристойно зроблена, невеличка. Також присутнє тут збільшення фланець. Ще хочу зазначити, я поміряв, якщо диск цей буде різати під кутом 45, то у нього товщина, виходить, яку він зможе різати, рівно 16 мм. Як не дивно, товщина воно співпадає з тими можливостями, які забезпечує система по порізці великогабаритної плитки. Все продумано, як на мене. Є ще більш дешеві і більш грубі диски у Біхаї. Це ось такий, також схожий на вишиванку дістаровську диск, але у нього вже товщина 1,65 мм. Це для грубих якихось робіт. І тут же написано, що він може різати і бетон, і мармур. Я так розумію, і ресурс у нього більший, і надійність більша. Але прижимний фланець також є, але він маленький. Дуже схожий на нього інший диск Біхай 1,5 мм. Я не розумію, для чого, скажімо так, така кількість дисків, але я так розумію, вони експериментують і хочуть, який диск більше приживеться на ринку України. Вони також мають те саме призначення: порцеляни, кераміка, граніт, бетон і мармур. І так само всі позначки такі самі. Всі вони розраховані, щоб ви подивилися, що на них написано, на швидкість до 12250 обертів на хвилину. Як на мене, дивно, що станок Біхай для великогабаритної плитки розрахований на 13 тисяч обертів, а диски, які вони комплектують, розраховані на 12250 обертів. Я розумію, що 750 обертів – це така невеличка цифра, але все ж таки, якщо підходити з точки безпеки робіт, це неприпустимо. Я сподіваюся, що вони витримують і більше обертів, і що вони не будуть пошкоджуватись на 13 тисяч обертів, які видає станок Біхай. Я розумію, чим більше обертів для керамограніту, то рахується, що чище різ, але, хлопці, відповідність має бути. Щоб ви розуміли, наскільки великі ці фланці, я взяв прижимні фланці від Боша і можу вам ось так прикласти їх, щоб ви бачили, що вони значно виглядають за межами. Бачите? Звісно, менші вони практично не виглядають. Ось так, якщо поставити, бачите, ось вони. Там на 5 мм. Але, як на мене, цього достатньо. Я не побачив у Біхая диск, який би різав би прямо під кутом 45, але впевнений, що у них він існує, ще просто не дійшов на ринок в Україну. Я сподіваюся, що диски Біхай і інші диски інших виробників, які будуть з'являтися на ринку в Україну, будуть стримувати ріст цін на Дістар. Тому що Дістар, як на мене, монополіст, хоча його і піджимають зі всіх сторін інші виробники. Чим більше конкурентів, тим більш, скажімо так, демократична буде ціна. Так що я, коли продаю якийсь інструмент, звісно, роблю знижки на диски, якщо ви купуєте у мене інструмент разом. А так, в принципі, звертайтесь, я продаю і плиткорізи, і витратні матеріали до них. Зараз, бачите, диски почав продавати. Так що запрошую на мій сайт, я там викладу ціну. Питайте, торгуйтесь, буду радий з вами поспілкуватись. Підписуйтесь на мій канал YouTube, приєднуйтесь до моїх груп в Viber і в Telegram. Там одні плиточники і ніякої реклами.
Так що спілкуємося по цінам, по матеріалам, по витратним матеріалам, по плиткорізам, ну і по всім питанням, які взагалі є. Всього найкращого, не хворійте головне.